За створення Радбезу ЄС виступає канцлер ФРН Ангела Меркель. Про це вона заявила напередодні в Баварії. Головне завдання майбутнього органа – зміцнення дієздатності і формування нового порядку в питаннях зовнішньої політики Євросоюзу. Уперше ідею створення Ради безпеки ЄС обговорювали в рамках німецько-французьких міжурядових консультацій в червні цього року. У ній можуть бути представлені не всі 27 країн євроспільноти одночасно, а на ротаційній основі.